Отже, розкажіть зараз, де ми знаходимось і що ми навколо себе бачимо, можете трошки розказати. Це ви знаходитесь у мене в квартирі, де я живу з 1985 року. Ми отримали від Будкомбіната, райбудкомбіната, де я працював, дали мені квартиру, оцю трьохкімнатну, за те, що як передовик производства. І оце дали квартиру, і з тих пір ми тут живемо. Я, дружина і двоє діток жили. Зараз вони виїхали, в Харкові живуть, а ми вдвох з дружиною зараз тут. Оце ви в моїй кімнаті, оце моє робоче місце. І я тут видаю на гора свої матеріали кожного дня. Тобто це, можна сказати, серце і мозок всієї вашої зараз діяльності. Так, так. Тут відбувається магія. Ну, напевне. Добре, а от я бачу дуже багато цікавих фотографій на стінах. Давайте ми пройдемось, ви нам трошки розкажете потрошечки про кожну з цих, що ми взагалі бачимо, нагороди, фотографії. От про кожну з них щось трошки розкажіть. Ну, кожного, так як я працював фотографом, то влітку в мене роботи не було. Діти всі відпочивали, і я сам собі робив відпочинок. Не собі, а своїй сім'ї. І ми кожного літа вже на протязі 35 років виїжджали на Оскіл. Це Красnooскольське водосховище, і там жили місяць, два, три. Ловили рибу, жили на природі, як дикуни. В наметах? Нам в палаці, в наметах варили собі їсти. Останні 5 років питались зеленю, там навіть рибу одну тільки їли і все, а так було. І жили там. А в минулому році Оскіл замінив Балаклійський ізолятор, де я просидів рівно 100 днів. Ну, ми ще до цього дійдемо. От якраз той сом, що я вловив. Отакий сом, отаких сомів ловили на вудочку. Це в якому році? Це 10 років тому. 10 років тому. А взагалі, саме більший в 1999 році я вловив сома на 28 кілограм. 20. На день народження дружини, сестрі. Так що був час, відпочивали. От кожного дня жили на природі. І так, природа це все раді того, щоб стоя жити. Далі фотографію 60 років зробили. На 60 років у мене на футбольному святі все своє життя я пов'язую з футболом, так як питаюся до сих пір грати вже з якимсь 8-м чи якимсь 5-м поколінням, з молоддю. І є що пригадати. Ми були на стадіоні, біля роздягальні. Ось роздягальня була в такому вигляді, що страшно було на неї дивитися. Страшно дивитися. Оце на початку. А потім організували суботник, прийшли дітки, прийшли футболісти і відбудували, все зробили. І вже в перший рік футболу футбольна команда «Маяк Савинці» зайняла 2-е місце в першості району по футболу. Так як у нас бюджет був 50 тисяч, а так, що перше місце зайняло, був бюджет 600 тисяч, що нам з ними тягатися, ясна річ, було ніяк. Паралельно в роздягальні був зроблений музей історії футболу Савинці, футбольної команди «Маяк Савинці». Ось на цій фотографії, ось це збори футбольні, футбол. А ще до того, як зробити футбольну команду, ми зробили банер. Почни очищення влади з себе. Не кради, будь чесним, не будь байдужим, не бери і не давай хабаря. І ось такий банер висить у Савинцях на будинку культури. Ми його повісили ще в 2014 році і стали жити по ньому. З нас до сих пір сміються.
А хто живе так? Ну, воно, можна сказати, так і є, тому що в нас країна вся корумпована до такої ступені, що без допомоги Заходу, без допомоги Америки, ми з цієї корупції не виліземо. Так що я звертаюсь до вас, допоможіть, будь ласка, тому що у нас отут сидів декілька днів хлопець і казав, хто б не прийшов до влади, його куплять, його підставлять і все. Оце зараз, що у нас робиться. Ви як думаєте, Україна зможе жити за цими принципами, які ви тут? Звісно, зможе. А як же? Я в це вірю. Прийдуть хлопці з фронту, наведуть порядок, і вже отих, хто зустрічав Росію хлібом-сіллю, хто плескав отут, радів, що слава Богу, що прийшла Росія, хай туди на Росію йдуть, хай туди забирають з собою, хай живуть там, а тут Україна буде будувати українську державу. А хто не хоче, ніхто нікого не держить, не тримає. До побачення. Вам тут робити нічого. Ще не правий. Абсолютно. Так і є. Я Так з вами і є. згоден. Тому що ми так уже 30 років 32 роки при незалежності маємо те, що маємо. А чому це маємо? Ви не знаєте? А я знаю. Тому що в 91-му році, коли проголосили незалежність, і стали проводитись вибори до місцевих рад. Ось тоді ми, отакі як ми, стали депутатами і хотіли обрати собі нових, отаких як ми, хлопців, зміну. Але комуністи не дали ні в районі, ні в селищі, ні в районі, ні в області, ні у Верховній Раді. То, що у Верховній Раді була група 239, ви ж молоді, ви цього не знаєте. Я знаю, так. А група 239 робила закони, такі, які їй потрібні були, учила Чорновола Юхновського, як треба жити, які життя віддавали за свободу і незалежність. А вони тепер стали їм доказувати, що ми демократи, ми тепер вас будемо вчити, як треба. І оці всі 30 років вони нам пудрили мозгу. Тепер вже цього не буде. В Естонії, Латвії, Литві прийшли демократи, нові люди, поміняли всіх оцих, не поміняли, а просто відлучили їх від депутатства. Вони до влади ніхто не міг пробитися, хто не литовець і так далі. Сиди й дивися, вчи литовську мову, не хочеш до побачення, їдь туди, куди ти хочеш. Так же і в Україні. А ми – ні. Ми хочемо, щоб російська мова була у нас тут лідером. Живемо в Україні, а якась іноземна мова – праве. Ну це ж парадокс. Де це в мирі таке водиться? А в нас таке є. І ми оці 30 років. І ось вам результат війна. Чого війна? Та того ж, що більша частина отут населення зустрічала оплесками російську армію. І до сих пір ще раді. Ну, це окрема історія про тих людей. Доведеться якось з ними потім вирішувати ці питання. Законом. По закону по будемо закону, вирішувати звичайно, ці питання. Так. Добре, давайте підемо далі. Ми не будемо зациклюватись на тих людях, на яких не варто стільки уваги виділяти, я вважаю. Так. Давайте ми продовжимо. Ось ця футбольна команда, оце ось футбольна команда 2014 року зайняла друге місце. Ось оце футбол. 4 роки ми грали, 4 роки вона займала друге місця, а потім без підтримки держави, без підтримки, тому що гроші, де брати гроші, хлопці хочуть грати, а їм треба чимось платити. А хто, де я їх візьму? Я збирав гроші у таких, як я, таких, як ви. Давали, на. І все. Ну так воно ж не бездонна яма. Треба, щоб хтось допомагав. А тако
Не тільки в нас, а взагалі в країні. І все, опять і ось дійшло до війни. Тому що війна йде чого? Того, що ми вже це бачимо. Угу. Оце такі справи. Угу. Як ви думаєте, після закінчення війни, як ви вважаєте, є сенс, чи може ви хочете відновити футбольний клуб в Савинцях тут? І може ви самі захочете очолити цей клуб, чи хоча б стати якимось, як я не знаю. Я б бачив вас би, мабуть, в ролі якогось почесного лідера, який міг би, як людина, як ветеран футболу цієї місцевості, може очолити і повести за собою вперед. Ви думаєте? Річ у тім, що дай успокоїтися. Добре. Ця війна відкрила очі у мене на дуже багато речей. І багато тих друзів, які були друзями, я їх уже не бачу. І зараз я на все це дивлюсь зовсім по-іншому. У мене вже друге до футболу. Я просто зараз треба зробити країну, побудувати оту, яку треба передати дітям, щоб не було соромно за те, що ми маємо. А футбол і сам прийде, не такий, як я. В футбол прийдуть і молоді хлопці, хай грають, хай знайдеться комусь. Я буду за цим спостерігати. І чи можу, я завжди всім допоможу. І все, я нікуди не дінуся. А ходити, пробивати, просити отак. Я вже 4 роки ходив отак, просив, дайте, будь ласка. А з мене сміялися і думали, що я тут їздю на джипах. І до сих пор ще й друзі сміються. І все. Що тоді казати далі? Ясно. Ну, складні часи, я розумію. Та, дійсно, воно поділило серед нас на згодних і незгодних, скажімо так, на тих, хто залишився вірним своїй країні. Державі. І на тих, хто, можливо, зрадив в якомусь сенсі або просто залишився байдужим до того, що зараз відбувається. Це дійсно складне питання. Давайте, може, тоді від нього трошки зараз відійдемо в сторону. І про футбол ми вже трошки поговорили. Давайте ще повернемось до вашого другого захоплення, або, може, першого. Я не впевнений, що у вас найбільше захоплення? Футбол чи фотографії і відео? Що б ви сказали? Що для вас більш важливо? Футбол було моє життя. Коли я в 91-му році ми зробили прощальний вечір в будинку культури і попрощалися з футболом. Я тоді сказав, що футбол закінчився, але життя продовжується. Тепер я буду шукати себе в кіно, щоб мої кіно стали історією селища. І я це продовжив уже після футболу. Те було тоді, а це зараз. Так що всьому свій час. Тобто це як наступний етап? Етап, так, так. І ви зараз намагаєтесь цей наступний етап переводити на нові рейки вже через ваш YouTube-канал? YouTube-канал, щоб всім показати, як ми жили оці ось 50 років. У мене все це є. Чи є у вас з ваших історичних відео, які ви вже опублікували, звичайно, багато там чого є, а чи є щось таке, чого ви ще не публікували? Щось таке зі старого архіву, чого ви ще не показували на своєму YouTube-каналі? Тисячі. Тобто ще можна багато чого чекати від вас? Я викладав по 10, на початку по 10 кін, а з мене сміялись, приходили і казали:
що ти робиш по 10 кін за один день, хто їх дивиться? Я кажу, так а мені, якщо викладати по одному, треба ще 100 років жити. Я ж не проживу скільки. І все. Я викладав по 10 і все. У мене за рік пройшло 500 кін. Оце зараз 520 кін за один, ну так, за рік. Тільки ж рік я був, чи 100 днів я був, відпочивав так. на Осколі. Наскільки сильно ви думаєте, от вся ця війна, ситуація з окупацією, через яку ви пройшли, і, звісно, те, що вас взяли в заручники, я не скажу, що це полон, бо полонені це військові, вас буквально взяли як заручника. Наскільки ви вважаєте, це вплине на подальшу вашу роботу як документаліста, як виробника документального кіно взагалом, і може це трошки змінило вектор, чи... Ну як, відкрило глаза, хто є хто. Ага. Жінка йшла по базарі. Від неї ховались. Мої друзі. І все. Що ж їй казати? Як мені до них відноситься, скажи? Ну, такі то друзі після того. Оце такі друзі. От і все. Добре, тоді, може, щоб вже цю тему, якщо ми зачіпаємо, то, може, тоді розкажіть, як, власне, це сталося, і що, власне, було, коли вас вже забрали? Тобто, як це сталося і що було потім? Ну, отут я спав 22 березня. Не спав, а сидів, робив щось, дивився новини. От телевізор. Чую, щось шумить. Де? Туди, а там іде колона. Іде колона, а по бокам ідуть по 6 чоловік з кожної сторони з автоматами по вікнам націлені солдати. Я засняв. З балкона засняв цю колону і зразу ж виклав в інтернет. Так як перед цим я дивився не колону, а дивився по телевізору в новинах, як жінки падали під машини, зупиняли танки, зупиняли оте все. Я дивився, був напічканий, отакий в мене ж, я не можу ж, як ото гарячий кажуть. І так я під враженням цього телебачення зразу ж виклав, жінка встановлювала, я та що там куди. Виклав і все. І пішло воно в Ютуб, ця колона. Потім після колони, я кажу, засняв через деякий час Веселівську розбиту школу, потім Залиманських патріотів засняв. Люди з вилами в руках зупинили, не пустили в селище Савинці колону. І вона зупинилася перед селом і стала там. І все. А потім, уже після того, як почали дзвонити друзі, сусіди і так далі, що ти робиш, схаменись і так далі. Все я відключив інтернет, все заховав. І з жінкою стали жити на дачі, там, де ми були. І 28 травня приїхали ще о 6 годині ранку. 8 чоловік без масок, один був в масці, а та без масок. Зробили обшук і заарештували, побили трішки. І заарештували мене. І відвезли до Балаклійського слідчого ізолятора в 3-ю кімнату, де я був рівно 100 днів, як один із самих більших бендерівців і нацистів Балаклійського району. Дід 70 років. Про що ми балакаємо? Небезпечний злочинець. Небезпечний злочинець. А чим вони аргументували ваше затримання? Аргументували те, що на мене, ясна річ, був доніс, що він оте викладав, щось робив. І так як я волонтер, то маю ж активну життєву позицію, то причин багато. І вони мені хотіли, що я коригувальник. Ну, я відмовлявся, тому що за коригування ж
Там зразу, там ми тільки не вийшли. Відмовився. Потім пришили мені бендерівця, так як я розмовляю українською мовою, а всі по-російськи, то бендерівець. І останнє, саме головне, те, що вони змушували мене працювати на них, щоб я знімав їхні війська і хвалив їхню армію. Ну, я, ясна річ, відмовлявся і тому сидів так довго. Сидів би вічно, аби не 7 вересня звільнили Балаклію. А так, 4-го звільнили мене. Просто так як я саме більший, по камерам пішов слух, що там сидить дід, який вже 100 днів сидить. Отака борода, оте все. І вони просто звільнили, чого я не знаю. Ну, я думаю, вважаю, що так. І все. А може, потім просто тікали і перед тим, як тікали, тікати. бо я їм вже не потрібний. Вже поняли, що я ж не і вбивати треба, а вбивати. Ну, як і вони ж не за мене, за себе переживали. Що я після Бучі, після Ірпіня, кожен із них боявся сам за себе. Тому що кожен був на учоті, хто є хто. І все. А потім 4 вересня прийшов, отака борода, дивились мене. Так, так. Ото ми ж з дружиною отут зустрілися. Завдяки їй. Я отут, вона вимолила, витягнула мене. Вона ходила з ними говорити, просити за вас, так? Да, вона 8 разів туди приїжджала, 5 разів її назад послали. Не прийняли нічого. А 3 передавала передачі. Да. А що вони їй казали? Там все по-різному. Тобто, То відмовляли, то щось їм не подобалось, то не хотіли, то причин багато. Просто там порядку не було ніякого. Там сьогодні на час би раніше чи ще б що-небудь пішло б так, а так не так, то це ж не люди, це не люди. З ними домовлятися чи вести розмову ні про що. от ви кажете, вони хотіли, щоб ви знімали про них кіно, ну, Так. які вони тут класні. Чи у них була якась конкретна ідея, що вони хотіли, щоб ви зняли? Чи вони просто загалом хотіли, типу, як, зніміть щось? Ні. Хотіли, щоб працював на них і все. Ага. Щоб я щось знімав і викладав у себе на каналі. Те, що вони скажуть. Саме у себе? У себе, так. Да. Я в себе на каналі викладав би і все. Отака була. Давай нам пароль, ми саме будемо те. Ну, я ж відмовлявся. Ну, ясна річ. Ну, окей, таке може трохи дивне питання, але от я так думаю, чи не вважаєте ви, що це може бути таким собі певним визнанням з їх боку вашого професіоналізму, те, який ви дійсно серйозний фільммейкер, назвемо це сучасним модним словом, що вони зрозуміли, що ви не просто як людина, яка там зняла колону на телефон, як більшість хто знімав, а ви людина, яку можна використати на свою користь. Тобто, як би це може цинічно в певному сенсі не звучало, але вони оцінили ваш вклад в цю сферу діяльності. Мені смішно. Про що ви говорите? Хто кого цінив? Вони цінять тільки саме себе. Їм треба, щоб на них їм робили те, що їм треба, що їх подобається. Я спочатку з ними доказував, спорив таке, що Україна, що ми українці, що ти я по-українськи балакаю, а вони ж по-російськи. Ні, а чого я буду по-російськи, як я українець? Електрошокером, за кожне українське слово електрошокером. За кожне щось не так по палкою чи ще що-небудь. Про що ви говорите? Тобто, які там понять ніяких нема. Ви не побачили серед них людей, які могли б реально, як от люди з культурним, якимось більш бекграундом, розумінням того, що це щось більше, ніж просто пропагандистський матеріал може бути. Ми з вами дивились українське телебачення. А ті, хто дивився російське телебачення,
Я вважаю, що їм даремно щось казати, доказувати. І. Оце я тепер тільки розумію. Тому що зараз я ще зустрічаю на вулиці, зараз ще жалкують, що тут не Росія. Мої мешканці, сусіди і так далі. Про що ми балакаємо? Ну, да. От і все. А їх Ясно. Тобто ви навіть, ну ви кажете, що спочатку ви намагалися з ними якось сперечатись, Да. якось знайти якусь спільну, спочатку щось як мінімум довести їм щось. так? довести. Я ж думав, що люди, а потім і все. Ясно.